проєкт «На шапку» – це благодійні концерти, які проводять, щоб зібрати кошти для онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні. Вхід на ці концерти безкоштовний, однак відвідувачі можуть залишити гроші в такому капелюсі. Відвідувачка заходу Любов Білан каже, що прийшла, незважаючи на дощ, щоб насолодитися музикою. Ми знаємо, це захід спрямований на те, щоб зібрати гроші для потребуючих дітей. Якщо держава не може забезпечити, то люди самі можуть допомогти, щоб зорганізуватися і привернути увагу до цієї проблеми. Це по-перше, зібрати гроші, це по-друге, і насолодитися приємним вечором в колі однодумців. Сьогодні на підтримку онкохворих дітей виступає гурт «Ізі Бенд». Учасниця гурту каже, що в благодійних заходах участь беруть часто. Ми відчуваємо якийсь такий обов'язок брати участь саме в соціальних проєктах, і у своїх піснях також стараємось закликати людей до того, щоб більше зважати на потреби інших, більше любити одне одного. Струнний ансамбль «Quattro Corde» підтримує проєкт з початку його заснування. Сьогодні гурт виступає з програмою «Андерсен і Андерсен». Буде поєднана музика композитора Андерсена з казками Ганса Крістіана Андерсена. Це воно так для нас, десь може так знаково, бо казки і діти, воно завжди так поєднується. За минулий рік під час 4 концертів зібрали близько 22 тисяч гривень. Організатори кажуть, що цьогоріч планують зібрати більше, адже концерти проводитимуть через тиждень до вересня. Я можу вам проанонсувати, що будуть такий дует «Сова», буде, я маю надію, що буде «Пенсія» тільки пізніше. Також буде такий гурт «Андрій Винницький і друзі», але це вже ближче туди до вересня. Наступний концерт відбудеться 4 липня. Діана Коржук, Назар Вінтонюк, ЮА «Карпати».